Як настрій? Шикарно. Супер. Run and hide. It's gonna be bad tonight. Cause here comes your devil's side. It's gonna ruin me. It's almost like slow motion suicide. Watching your devil's side get between you and me. Tell me what I need to do to keep myself away from you, to keep myself from going down all the way down with you. Still I want you, but not for your devil's side, not for your haunted life, just for you. So tell me why I deal with your devil's side. Ми вам золото тому, бачите? Що мало? Давайте також. Що мало? Мало? Ладно, все, давайте молодочку. Часу нема, давайте молодочку. Ну що, ну хватить. На шампанське є, да. Нет, сначала пускай жені скаже, як вона її любить, а тоді ми його пустимо. Жені все таки скаже, як вона її любить. Жені все мало, жені не заглядує. Жені взагалі сей поки її не вибрали. Все, дівчата, пускайте. Спасибо. Це вони повинні казати спасибо. Забирайте молоду. Зута, а ти не заглядай. А що ж нельзя? Ні, ні, ні. Зо молоду вже. А сесть хто додовжує? Туфлі. Дружка, дівчата, хто перший? Ми зараз сесть. Ні, ні, ні. Іди туди сядьте. Все, дідь, хай знімають. Дідь. Що? You and I, we've come from the same long line. Good kids with the devil's side, just going around again. So tell me what I need to do to get myself away from you, to keep myself from going. Strangers in the night, exchanging glances, wandering in the night. What were the chances we'd be sharing love before the night was through? Something in your eyes was so inviting, something in your smile was so exciting. Something in my heart told me I must have you. Strangers in the night, two lonely people. Куди то ще пусти, ну Коля, де? Хорошо, що давай мені об'яти. Ти мені обнімеш, каже. А не получить цар крестний. А за що? А за то. Нормально. А чого ти нам на 11 і на 12? Так, ось так, ми зараз саме далі. Туди на ой, зелене жито, зелене, хороші гості у мене, зелене жито, жінці жнуть, хороші гості в мене ждуть. Хороші гості в мене.
я гарний получив. Дуже гарний. Дивися, в случае чого всі претензії до тебе. Да, да, такі. Це просто попереджаю. Ходіть сюди.